Вітаю вас. Продовжує роботу в ефірі телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». За сприяння 7-го телеканалу пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Про головні події в житті України, її Збройних сил, зоні проведення антитерористичної операції та на Одещині – дивіться далі. 22 січня наша держава відзначає свято – День Соборності України. Саме цього дня 1919 року було підписано універсал директорії Української Народної Республіки, у якому йшлося про об'єднання Наддніпрянської і Західноукраїнської Народних Республік в одноцільну суверенну Народну Республіку. День Соборності в Одесі щорічно відзначають урочистим покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку в одноіменному парку. В урочистій церемонії взяли участь мешканці, керівництво міста та військовослужбовці Одеського гарнізону. Цього ж дня у військових частинах гарнізону та на кораблях Військово-морських сил України було проведено інформування. Відзначення цього свята зараз є особливо символічним, адже такий довгоочікуваний день, коли Україна знову стане єдиною, може настати вже завтра. 19 січня Верховна Рада України прийняла закон про схвалення рішення президента України про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у 2017 році для участі в багатонаціональних навчаннях. Також законом врегульовано визначення загальної чисельності іноземних підрозділів, типів і кількості озброєнь, військової техніки, строків перебування та місць дислокації на період проведення навчань, зокрема допуску підрозділів Збройних сил інших держав для участі в українсько-американському навчанні «Сі-БРИЗ-2017» та українсько-американському навчанні «Репід-Трайдент-2017». 18 січня міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак провів зустріч із надзвичайним і повноважним послом Сполучених Штатів Америки Марі Йованович. Міністр оборони України подякував Марі Йованович за чітку та незмінну позицію Сполучених Штатів Америки, всебічну підтримку України у протидії російської агресії. Нам вдалося в 16-му році завершити стратегічне оборонне планування на певний період часу і приступити до практичної фази реформування Міністерства оборони. 16 січня у Збройних силах України розпочався новий навчальний рік, оголошений роком Військово-морських сил. На кораблях та у берегових частинах флоту урочисто підняли прапор Військово-морських сил та провели шикування особового складу. Командувач українського військового флоту віце-адмірал Ігор Воронченко відвідав військові містечка, де базуються підрозділи Військово-морських сил, привітав особовий склад з початком нового навчального року та перевірив хід проведення ремонтно-відновлювальних робіт. Відвідавши військові підрозділи, віце-адмірал Ігор Воронченко розповів про пріоритетні завдання на новий навчальний рік та підсумував здобутки попереднього року. 2016 рік у Збройних силах України був нелегким. Одночасно зі стримуванням російського агресора на сході держави, українська армія нарощувала свою бойову міць та реформувала систему військового управління. І хоча війна на сході триває, агресор не зміг просунутись далі, а українське військо стало ще сильнішим та боєготовим. Нарощування бойового потенціалу відбулося і у Військово-морських силах України, які 2,5 роки тому, вийшовши із анексованого Криму, втратили вагому частину особового складу органів управління корабельного складу озброєння та військової техніки. Україна – морська держава, а тому повинна розвивати свій військовий флот, адже це, в першу чергу, є важливим чинником економічної та оборонної могутності країни. 2017-й оголошено роком Військово-морських сил, тому цьому виду Збройних сил України буде приділено особливу увагу керівництва держави. Пріоритетні завдання на поточний рік вже визначені. Насамперед, одним із головних завдань – це виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції – особовим складом морської піхоти. Минулий рік був дійсно напружений. Нам прийшлось підготувати в повному складі бригаду морської піхоти для виконання в зоні бойових дій, в зоні проведення антитерористичної операції. Я періодично буваю і об'їжджаю всі батальйони, позиції, там, де виконую завдання бригада, спілкуюсь з керівним складом, з командирами, з матросами та з сержантами. І отой дух морського піхотинця, отой дух, який ще започатковим
під час виходу з Криму, він залишається стійкий, він залишається, як кажуть, державним, він відчувається в очах, він відчувається в кожному слові і в тих діях, які роблять підрозділи морської піхоти. Ще один пріоритетний напрямок діяльності Військово-морських сил України у 2017 році – це збільшення потенціалу корабельно-катерного складу. Нами планується отримання ще 4 малих броньованих кораблів. Під кінець року планується отримання 2 десантно-штурмових катерів, а також ще введення 1 корабля, який буде виконувати специфічні функції. Минулого року Військово-морські сили України прийняли до бойового складу 2 малих броньованих артилерійських катера «Акерман» і «Бердянськ», які успішно пройшли державні випробування та приєдналися до сил постійної бойової готовності флоту. При випробуванні виникали деякі проблеми, були зауваження з нашого боку. Ці всі зауваження були заводом-виробником опрацьовані і враховані в подальшому щодо будівництва подальших 4 корпусів. Паралельно з вводом до бойового складу новітніх катерів ми будемо продовжувати, згідно плану ремонту, ремонт тих кораблів, які залишились у нас і потребують і модернізації, і ремонту. Безпосередньо це стосується нашого флагмана, фрегата «Гетьман Сагайдачний». Окрім флагмана Військово-морських сил, фрегата «Гетьман Сагайдачний» пройдуть доковий ремонт і інші бойові одиниці флоту. Сагайдачна планується ремонти, продовження ремонту на ракетному катері «Прилуки». Також плануємо з відповідним обстеженням і прийняттям подальшого рішення щодо використання корвета «Вінниця». І також стосується тральщика «Генічиськ» і учбових катерів. Ще одне нововведення передбачається у 2017 році – створення власної сучасної майстерні для ремонту катерної групи кораблів. В заходах удосконалення ремонтної бази нами передбачається створення майстерні повного циклу щодо проведення повного ремонту катерної групи. Тобто кораблі, катера, ті, які мають водотонажність до 500 тонн, будуть докуватись і ремонтуватись на одній майстерні на базі або південної, або західної базі. Воєнною доктриною України визначено шляхи формування національних оборонних спроможностей, серед яких відродження військово-морського потенціалу держави, здатного обороняти берегову лінію Чорного та Азовського морів. Саме тому ще одним із головних напрямків роботи визначено створення баз Військово-морських сил України. Протягом 2016 року практично вже прийняли з інших міністерств та відомств дуже великий фонд, і нам доведеться розбудовувати цю базу, доведеться удосконалювати навчально-тренувальну базу, а також пункти базування під корабельний склад, який буде дислокуватись в Азовському морі. Питанню реформування структури Військово-морських сил України до стандартів НАТО та приведення її до вимог стратегічного оборонного бюлетеня теж приділятиметься серйозна увага. Є вже обриси майбутньої структури не на 17 рік, а на протязі 5 років, як ми спланували, тому що за цими всіми перестановками, тими структурними змінами стоять люди. Я не хочу, щоб кадровий потенціал військово-морських сил був знижений за рахунок проведення змін в штатній структурі. Не хочу насамперед втратити тих офіцерів, які дійсно зарекомендували себе і можуть ще принести дуже корисного для розбудови військово-морських сил. Одним зі стабільно важких питань, як в минулому, так і в поточному році, залишається питання соціального захисту військовослужбовців, зокрема, забезпечення житлом. Багато завдань щодо підвищення соціальних
гарантій військовослужбовців. Як ви знаєте, проблема з розселенням і проблема наданням службового житла, постійного житла офіцерському складу дуже гостра. Нами не виконано то завдання, яке ставилось щодо переобладнання одного об'єкта для плавсклада біля західної військово-морської бази. Але це буде план скоригований, і я впевнений, що дійсно той ресурс, який буде виділений, він буде своєчасно освоєний і буде все ж таки житло для військовослужбовців надане. В цьому році буде започаткований пілотний проєкт щодо створення службового фонду для морської піхоти в місті Миколаєві. Уже розглядається концепція надання службового житла. Нами вистроєна і розглядається структура, як це і механізм, як воно буде створюватись, службове житло, яким чином буде воно використовуватись. Ще одним гострим питанням є кадрове забезпечення Військово-морських сил України. Дуже гостро стоїть проблема, і це було одним із пріоритетних завдань на цей рік для всіх Збройних сил щодо підвищення якості офіцерського складу, кадрове забезпечення, супроводження кар'єрного росту офіцерів. У нас відбулось ряд таких нарад і в Генеральному штабу, і в Військово-морських силах щодо визначення проблемних питань, щодо супроводження кар'єрного зростання офіцерів. Повинні бути мотиваційні чинники, які б впливали б на кожного офіцера, і кожен офіцер би відповідно здобував ті посади, які відповідають його морально-діловій якості і насамперед якості офіцера-моряка. Прискіпливішим буде і відбір кандидатів на контрактну службу. Адже у поточному році більше уваги приділятиметься не кількості, а якості підготовки молоді, яка бажає укласти контракт зі Збройними силами України. Рамки і вимоги до прийому на контракт більш знизили віковий ценз призову і, відповідно, більш, як кажуть, жорсткіше поставили випробування щодо прийому на контракт, особливо в морській піхоті і корабельного складу. Однак, якщо незважаючи на серйозний відбір кандидатів на проходження військової служби у Військово-морських силах України, ви все ж приймете рішення стати військовим моряком та пройдете відбіркову комісію, то подальша фахова підготовка буде гарантована. В напрямку виконання завдань кадрового забезпечення офіцерського складу, сержант старшинського і рядового складу ми проводимо певні заходи, і ці заходи насамперед пов'язані з розбудовою військової освіти. Як ви знаєте, в минулому році ми провели переформування факультету в інститут, і в цьому році буде дуже такий важний захід – це акредитування нового інституту. Ми зараз проводимо переатестацію професорського викладацького складу, а також командного складу інституту. Також проводимо деякі кадрові перестановки в коледжі, ну і не забуваємо за ліцей, тому що від тих курсантів, від тих ліцеїстів, мічманів, старшин, які зараз навчаються, будуть залежати подальший розвиток наших вітчизняних військово-морських сил. Також командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Ігор Воронченко повідомив, що у 2017-му Україна гарантовано матиме єдину державну систему висвітлення надводної обстановки, що дасть можливість негайно реагувати на виявлення небезпеки з морського напрямку. Країни-партнери підтвердили ті ресурси і підтвердили ту допомогу, яку вони нададуть. І ми впевнені, командування Військово-морських сил впевнені, що буде протягом цього року виконані заходи щодо створення пунктів висвітлення надводної обстановки, які будуть поєднані
інтегровані в єдину державну систему. Крім того, у 2017 році, як і раніше, триватиме активна бойова підготовка флоту. Свою вправність та майстерність моряки демонструватимуть під час міжнародних навчань та тренувань. В цьому році, згідно плану, передбачається навчання і ПАСЕКС, і СІБРІС, а також ми на переговорах з румунською стороною провели узгоджувані вже наради щодо проведення двосторонніх навчань з румунськими військово-морськими силами. Ну і найдовгоочікуванішим стало продовження фінансування будівництва корвету для військово-морських сил України. Відпрацьовано і затверджено державне оборонне замовлення. Згідно державного оборонного замовлення передбачається продовження будівництва корвета, виділено ресурсне забезпечення під держгарантування. І я впевнений, що все ж таки до бажаного результату, той, який хоче побачити весь військово-морський склад флоту, корвет буде стояти в строю, ну, не в наступному році, не в 18-му, але до 20-го року, я впевнений, що він буде спущений на воду. Тож бажаємо, щоб всі плани втілювались в життя, а рік, визначений роком Військово-морських сил України, став справді результативним для українського військового флоту та мирним для всіх нас. Традиційно в середині січня у Збройних силах України розпочинається новий навчальний рік. З яких заходів він стартував у штабі командування Військово-морських сил України, дізнавалися наші кореспонденти. Для Збройних сил України, зокрема для Національного флоту, попередній навчальний рік був доволі непростим. Військові моряки продовжують виконувати поставлені завдання у зоні проведення АТО, захищаючи українські землі від рук окупантів. На новий навчальний період завдань не зменшилось, тому військові моряки з приходом 2017-го, а це рік Військово-морських сил, продовжують вдосконалювати свої бойові якості. Задля зміцнення бойових спроможностей органів військового управління та військових частин у штабі командування виду Збройних сил протягом поточного тижня відбулися тактико-спеціальні навчання. Військово-морські сили розпочали новий навчальний рік з комплексу заходів тактико-спеціальних навчань з приведення бойової готовності органівського управління та військових частин. Сьогодні відпрацьовуються заходи по підсиленню охорони штабу командування, шляхів пересування, пунктів дислокації військових частин, об'єктів військово-морських сил. Недарма кажуть, як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тому сподіватимемось, що висока мотивація і сильний бойовий дух особового складу Військово-морських сил України на початку нового навчального року забезпечить якісне виконання поставлених перед ним завдань. Новий навчальний рік розпочався і у 28-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Для особового складу бригади проводять інтенсивні заняття з бойової та професійної підготовки. Подробиці далі у сюжеті. За планом підготовки військових частин у 2017 навчальному році особовий склад 28-ї окремої механізованої бригади приступив до занять у спеціально обладнаних для цього навчальних місцях. Сьогодні проводиться перший день. Початок нового навчального року і, звичайно, як будь-які заняття, починається з доведення заходів безпеки. Тобто на кожному навчальному місці доводять заходи безпеки. При повсякденній діяльності, під час проведення занять з фізичної підготовки, з вогневої підготовки, під час обслуговування техніки та озброєння. І на майбутнє, вже в повсякденній діяльності, особовий склад, щоб мав вже певне якесь розуміння, що від нього вимагається і чого треба оберігатися. І на які питання треба звертати увагу. Врахувавши особливості несення служби особовим складом бригади, командування залучило до занять найпідготовленіших офіцерів з практичним досвідом, аби знання, отримані підлеглими, стали у нагоді під час несення служби. Якщо без занять, ми якби розуміємо, про що йдеться мова, але не бачимо наглядно. А коли нам починають пояснювати, ми це все бачимо якби з середини і розуміємо, з чим ми будемо стикатися в майбутньому, якщо нам, звісно, прийдеться. В
подальшому плануються тренування із приведення особового складу у вищі ступені бойової готовності. Потім підрозділи займатимуться вдосконаленням навичок при виконанні завдань за призначенням. І до подій на сході держави. Однією з найгарячіших точок лінії фронту залишається Широкине. Ворог відкриває вогонь в бік українських захисників, застосовуючи і міномети, і гранатомети. Російські бойовики б'ють прицільно, а тому наші військові мають усі підстави на адекватну відповідь. Працює тяжким стрілковим оружием. Вот. ДРГ намагається зайти на край села. Вот. Ну і часто слышно гул тяжелої гусеничної техніки. Морським піхотинцям, які утримують позиції навколо Широкиного, до обстрілів не звикати. Удень і вночі на поготові. Лише прицільних обстрілів на цій ділянці фронту протягом понеділка було зафіксовано 9, у ніч проти вівторка – 2. Міномет сюди працював, було пару чітких попаданий прямих. Руїни колишніх широкінських пансіонатів та санаторіїв, які нині правлять українським морпіхам за укриття, ще тримають удари ворожої артилерії та вже не здатні опиратися негоді, яка вирує у Приазов'ї. Йде на вулиці дощ, йде у нас внутрі дощ. Калюжі на розбитих поверхах будівель доводиться вичерпувати вручну. Нині черга стати до роботи бійця із позивним «Став». Мабуть, відер 50 винесли. Вчора то теж черпали. Це зразу лише дощ, воно моментально затоплює. Негода та густі тумани не заважають бойовикам вести прицільний вогонь по українських позиціях. Утім, морпіхи не переймаються. Кажуть, вогонь у відповідь добре стримує та заспокоює ворога. І за минулу добу заради збереження життя та здоров'я військовослужбовців українським військовим довелося 4 рази відповідати вогнем у відповідь зі стрілецької зброї на ці обстріли. А за цю добу, станом на 7 годину, вже було зафіксовано 2 таких відповіді вимушених. Морпіхи зазначають, чутки про начебто загрозу для Маріуполя, які вкотре активно розповсюджуються медіаресурсами, контрольованими бойовиками, не мають жодних підстав. Кені сюди не зайдуть. Ну, вони тільки можуть сюди зайти, але вони тут ляжуть всі. Ми добре укріплені, ми добре вооружені. От, ми всі готові. Біля Золотого російські бандформування провокують українські сили на зустрічні обстріли. Бойовики здебільшого застосовують гранатомети і переважно вночі, але днями розриви почали лунати й опівдні. Армійці на провокацію не піддалися, а згодом ще й дізналися, навіщо ворог провокував. Зазвичай у день на позиціях поблизу Золотого відносно тихо. Неочікуваним став ранок вівторка, коли гатити розпочали близько 11. Упродовж 2 годин бойовики вели обстріл. Про їх справжні наміри розповіли місцеві. Населення, яке прийшло з тої сторони, вони ходять через пункт КПВВ пропуску. Нам розказали, чому такі були дії. Вони вбили на тій стороні близько 11 години гражданську людину. І щоб скрити своє преступлення, вони провокували, щоб ми відкрили вогонь з нашої сторони, потім списати на нас це вбивство. Бійці дочекалися, поки на місці злочину завершили роботу так звані правоохоронці терористичної ЛНР. Після цього командування дозволило армійцям відкрити вогонь по вогневих точках противника. Ми запросили дозвіл на відкриття вогню. Знищили їхні вогневі точки. Але ті наші спостережники, які дивляться за обстановкою, вони доповіли, що вони бачили знищення. Опорний пункт, який атакували бойовики, розташований між териконами шахт Золотого та окупованого Кіровська. Місцевий рельєф, кажуть вояки, сприяє вилазкам диверсантів. Терикон – це канали і так далі. Ніч – це їхній час. ДРГ-групи з посадок, з поля. Постійно підходять, постійно даємо відсіч. Армійці кажуть, що ночі у їх бік бойовики сиплють із гранатометів та стрілецької зброї. Вдарили з АГСа, попали вони вже по проводах. Ну, правда, провода не обірвалися. Після того, видно, дали напругу, провода перегоріли, впали. Так що вони не нехтують нічим. За словами українських бійців, загострюватися обстановка почала з нового року. Розмову перериває рація. Лінія. Лінія на зв'язку. Докладіть обстановку.
Командир опорного пункту каже, на супротивній стороні зафіксували рух бойовиків. В нашу сторону там виставляють зброю, там фаготи, ну, почнуть, дамо відсіч. Так що ми готові. Армійці просять знімальну групу покинути позиції. Перед цим встигають передати вітання рідним. Хочу передати привіт своїм батькам, всім своїм близькам, городу Волочиськ. У мене все добре, слава Україні, героям слава. Дев'ятнадцятого січня в районі проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей військовослужбовці святкували одне з найважливіших християнських свят – Хрещення Господнє. Віра та вірність є однією з найважливіших чеснот справжнього християнина. Бути вірним завжди українському народові клянуться і морські піхотинці, вступаючи до лав передового загону національних військово-морських сил. Для тих, хто сьогодні із зброєю в руках, вдень і вночі на варті у зоні проведення антитерористичної операції, свято Хрещення Господнього набуває особливого значення. На війні існують люди з різними поглядами, але на війні люди дуже часто радикально змінюють систему своїх цінностей. Тому мені доводилось зустрічати неодноразово людей, які переоцінили свої речі, стали ближчими до Бога, почали молитись, почали читати Святе Письмо. Після божественної літургії та спільної молитви отець Андрій освятив води, окропив та привітав морпіхів зі святом і закликав дбайливо зберігати святу воду. Бути завжди вірними високому призначенню захисника українського народу та оборонця держави. І навіть на війні намагатися дотримуватися заповідей Господніх. Цього дня вся вода свята і в річках, і у водоймах, і у морі. Тож після благословення всі охочі, незважаючи на січневий мороз та вітер, пірнали в ополонку. Адже для морських піхотинців вода – це рідна стихія. Війна ранить не лише кулями, тому війна таки змінює, торкається чогось найглибшого. І наше завдання, і зокрема завдання військових капеланів – це дбати про те, аби неураженою залишилась людяність людини. Тому молитвою, благословенням, підтримкою завжди намагаємося якось захистити саму людяність українського солдата сьогодні. І до інших новин. 19 січня – велике християнське свято – Хрещення Господнє, яке разом з усім православним світом відзначили і військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України. Військові капелани освятили воду та поблагословили українських захисників. Долучилися до християнських традицій і майбутні флотські офіцери – вихованці Військово-морського ліцею. Свято Хрещення у військово-морському ліцеї розпочалося з урочистої служби капелана військово-морських сил отця Олександра, який освятив воду та окропив нею вчителів і вихованців закладу. За традицією, котра існує від моменту заснування військово-морського ліцею, хлопці щороку пірнають у морську воду саме на Йордана. Вихователі та очільник військово-начального закладу цього ранку разом з хлопцями не тільки на суші, але й в морі. Сьогодні якраз таке море, якраз для справжніх моряків. Сьогодні змогли купатися тільки ті, хто сильні духом і саме головне, в кого є віра. Віра в свої сили, віра в Бога і віра в Україну. Хлопці вірять у цілющу силу води цього дня і сміливо пірнають у холодну воду. Супер, взагалі класно. Сильно змерся? Та ні, вода така нормальна, просто відчуття такі. Бо я віруючи, як сказати, я вірю в це, що воно допомагає на здоров'я. Купанню хлопців, звісно, передував огляд лікаря. Загалом близько 60 ліцеїстів цього дня здобували здоров'я на цілий рік у святій Йорданській воді. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Бажаю вам миру та злагоди і до зустрічі наступного тижня. На все добре!